Це будинок на вулиці Володимирській у Ковалі, де напередодні сталася стрілянина. Сусід Віталій розповів, що до родини, яка тут мешкає, приїхав майбутній сват. Прийшов чоловік на розборки до другого чоловіка домой. Вроді би все мирно, хорошо, там щось розбиралося, а потім достав шмайсера вперед. Одного, кого він застрелив, мав бути його зятем. Свого зятя застрелив, застрелив свата свого. Були постріли, видно, він їх лежачих ще добивав. Тому що в підлозі пошкоджена плитка була, були постріли. Шансів вижити в людей не було. Дебіл стріляє спеціально в упор. Ну як ти виживеш? Ще контрольні вистріли були. Заступник начальника Ковальського відділу поліції Дмитро Антонюк розповів про імовірний мотив убивці. Зібралися для того, для обговорення якихось там проблем щодо повернення боргів. В ході розмови стався конфлікт, в ході якого один із присутніх там громадянин дістав цей карабін мисливський, здійснив постріли у своїх співрозмовників, після цього сам також скоїв самогубство з вказаного карабіну. Сама стрілянина, вона мала місце буквально по пару секунд. Там було здійснено, на місці події знайшли 10 гільз, тобто було наче 10 пострілів. Він пройшов на зустріч вже зі зброєю, яка була захована під курткою. Дмитро Антонюк каже, що під час стрілянини в будинку був іще один чоловік. Його із пораненнями доправили до реанімації Ковальської лікарні. Хворий був доставлений у досить важкому стані з вогнепальним пораненням в ділянку лівого плечового суглоба, в ділянку шиї і голови. З важкою крововтратою пощастило, тому що це, враховуючи, що це шия і голова, і воно пройшло дотично наскрізь, в ділянку голови війшло потилиці, і в шиї вийшло, і суглоб. Також мало, це, якби було ушкодження артеріальних судин, це було б значно більше травми. Спілкуватися із журналістами поранений відмовився. Говорити будь-що на камеру не захотіли і родичі загиблих. Версію про зведення рахунків через борги вони відкидають. За фактом вбивства у поліції розпочали кримінальне провадження.